Усім привіт! Проміжний результат по підготовці ділянки до посадки фундука. Дана ділянка розміром 21 метр на 130. Було проведено 3 місяці тому назад трактором «Уралося». Пізніше через місяць фрезерувалося. Пізніше мали сіятися, сідрати не сіялись. І десь буквально місяць тому назад, так би після фрезовки, через 2 місяці, ще раз зробив фрезовку, і ось на даний момент ось такий результат. Так якби була орка і подвійна фрезовка. Зараз вношу хімію, раундап, порахував, на даний момент пішло 500 гривень на орку, 500 гривень на одну фрезовку, 500 на другу, і зараз на 250 гривень раундапу. Пізніше, після того, як бурин пропадеть, перед самою посадкою фундука, буду проходити з фрезою ще раз, і тоді вже буде робитися посадка фундука. Ось так виглядає ділянка дана. Наступне відео вже або фрезовку, або розмітку під фундук знімлю і більш точніше розкажу. Якщо якісь виникли питання, задавайте, буду радий відповісти. Всім до зустрічі!